Шановні друзі, 18-та доба війни, наше щоденне ранкове зведення. Противник визначився з напрямком основних зусиль і зосереджує свої зусилля на наступі на наші сили оборони в зоні ООС. Але ми стримуємо його, наносимо потужних ударів у відповідь. Так, сьогодні вночі був знищений значна кількість живої техніки і сили противника в Херсонській області. Тримається Маріуполь, тримається Харків, Чернігів, Суми, Київщина. Переважно на півночі і в районі Харкова противник зупинений. І зараз здійснює заходи до перегрупування, підтягування сил і активних бойових дій в теперішній час не проводить. Наші війська наносили нічні удари по противнику, артилерійський, авіаційний. Противник вдався до ударів відповідь, зокрема в районі Львівщини. Стратегічні російські літаки, за попередніми даними, нанесли з акваторії Чорного моря удар крилатими ракетами. Зараз обстановка з'ясовується і втрати, можливі втрати наших військ або цивільних осіб будуть вам надані пізніше. В цілому ситуація контролюється воєнно-політичним керівництвом України. Здійснюється дипломатичне зусилля, здійснюється гуманітарне зусилля для евакуації мирних мешканців з оточених міст. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна.